Місцеві вибори 2020 будуть унікальними, нервовими, складними і з багатьма викликами, стверджують експерти. Про особливості виборчого процесу говорили на брифінгу в Ужгородському прес-клубі. Перше, це всі очікували до останнього прийняття закону. Безумовно, величезні можливості будуть для зловживань, за що можуть боротися, а саме за гроші, які в територіальних громадах мають бути. І це, так би мовити, підвищує градус цих виборів. Зміни до закону, які прийшли тільки там в 15 липня, десь в межах таких, дали ясність про те, за якою формулою вони будуть відбуватися. А це були, ну, кардинальні зміни, можна сказати, тому що коли планка з 90 тисяч опустилася до 10 тисяч, По пропорційці, то це стало зрозуміло, що майже половина ОТГ, так, десь 30 ОТГ в Закарпатській області буде присутність політичних партій, які і вибори ці будуть обирати в першу чергу політичні партії. Затримку низки політичних команд, особливо нових політичних команд щодо старту. Це може зіграти з ними злий жарт. Злий жарт в тому плані, що їм просто банально може не вистачити часу для розкрутки не просто свого бренду, а навіть для збору кандидатів, подання цих всіх документів, якісного представництва, розгорнення своїх оцих штабів, крім центрального штабу. Тобто це все буде впливати у підсумку, хто пройде, да, будуть записувати випадкових людей. Як будуть проходити вибори в умовах карантину та гібридної війни, що ставить безпекові виклики державі, чи раптом їх не перенесуть відсутність єдиного лідера чи домінуючої партії в регіоні? Чи поповняться партії новими молодими обличчями? Чимало невизначеностей наразі перед учасниками перегонів. Хто переможе, інтрига дуже-дуже висока. І перемога не обов'язково тобі гарантує те, що ти сформуєш владу. Так, єдиний центр, який переміг на минулих місцевих виборах, він в підсумку опинився в опозиції. Ось, тобто це ще нічого не значить. Під великим питанням – об'єднання двох угорських партій краю – Демократична партія угорців України та КМКС, що представлені у 10 угорськомовних ОТГ. Це ставить під сумнів, чи подолають вони 5-відсотковий бар'єр у обласну раду. Це наразі інтрига номер один. Імперативність мандатів – ще одна особливість місцевих виборів. В кого будуть партійні документи, печатка, той буде вирішувати, чи відкликаємо депутата, чи не відкликаємо. Дмитро Тужанський прогнозує другі тури, що затягне вибори до нового року, а Федір Шандор припускає, що аж до травня наступного року. Треба врахувати і зміни в адміністративному устрої Закарпаття, що вплине і на виборчий процес. Так, на мапі краю вже 64 ОТГ. 6 районів – це 6 виборчих округів. І експерти прогнозують війну за кожний голос в ОТГ. Вже проведені перші соціологічні дослідження. Є і будуть ще... По мірі наближення до дня голосування будуть просто маніпулятивними, тому що важко довіряти опитуванню, коли кандидат, який там мало дуже пізнаваний, скажімо, там 0,3% на початку року рейтинг, зараз йому малюють 13%. Ужгород і Мукачево, да, і боротьба буде за ці два міста, за Мукачево. Чому я сказав про Мукачево? Тому що Мукачево перший раз потрапляє в двотурність. Вже можемо говорити про те, що двотурність точно буде, жоден з міських голова ні в Ужгороді, ні в Мукачеві не набере 50+1. Вибори вже почалися вони в інтернеті, і тепер перший фактаж, підтверджуючи слова Дмитра, бруд уже пішов. Ці вибори будуть означені в тому, що вони брудні в інтернеті, і це вже чітко видно. Це буде їхня перша характеристика. Буде боротьба валити ботів. Прогнозують експерти, що в обласну раду пройдуть 7 партій. Провладна партія в лідерах у більшості районів Закарпаття. Новостворена партія «Рідне Закарпаття» у топ-2. Очолили 4 нардепи, які є мажоритарниками від Закарпаття із 6 округів. Рік тому відбулися вибори. Ці нардепи перемогли на мажоритарних округах. Відповідно, це дає підстави те, що ще залишилися той електоральний потенціал, ті десь штаби, які працювали рік тому, і будемо казати, безпосередньо робота на полях. Але це дає їм такі непогані стартові позиції. Все неясно, так резюмував Федір Шандор дискусію про місцеві вибори. Тому будь-які прогнози, як і прогноз погоди, відносні. Тому варто очікувати несподіванок.